партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це програма «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. І сьогодні будемо говорити про життя парафій за новим календарем. А гостем нашої програми сьогодні є очільник Маневицького деканату Волинської єпархії ПЦУ, протоієрей Андрій Закидальський. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Отже, Андрію, раніше говорили про те, яким ж буде перехід на новий календар. Він уже відбувся і хочу, щоб ви поділилися своїми першими враженнями. Кожна віха в історії церкви має таке дуже суттєве значення. А якщо ми говоримо про перехід на новий календар, про зміни дат, звиклих для нас свят, то, звичайно, це абсолютно нові враження, нове сприйняття. І якщо так дуже коротко, то слава Богу, все відбулося, відбувається дуже позитивно. Я переймався тим, чи не розділиться громада, чи не розділиться паство. Але це визрівало не один день. І якщо говорити про наші парафії, загалом це прийнялось позитивно. Оскільки церква дуже виважено, Православна Церква України, йшла до цього навіть не за один місяць. І навіть не один рік про це велись дискусії. Ми до цього всі разом росли. І ви знаєте, я зловив себе на думці вперше, коли на свято Покрови відкрив святкову мінею, так? І думаю, це ж вперше в історії нашого життя, коли пише Покрова Пресвятої Богородиці 1 жовтня. Тобто в церковній книзі святкові мінеї це писало і минулого року, і 10 років тому. 1 жовтня – Покров Пресвятої Богородиці. От, тому я вважаю, що це крок позитивний. Можливо, не відразу всі зможуть це так абсолютно природньо прийняти, але якщо говорити про відвідування богослужінь, то навпаки, мені здається, такий позитив. Тому що в мене богослужіння було на 7:30, пів-8, досить рано. От, але храм фактично був повний. Отаким чином. Багато говорили, чи на часі це зараз, і вагалися. Ну, звичайно, в ідеалі хотілося б, щоб це було поза межами війни, щоб це було в мирний час і так далі. Але якщо проаналізувати, то залишається відкритим питання, а чи постало би настільки це оця актуальність і гострота, якби не військовий час. Бо війна, яка сьогодні триває, звичайно, це війна за нашу ідентичність, однозначно. І коли, як не сьогодні? Якраз на часі. Якраз на часі. Церква дуже делікатно підходила до цього, для того, щоб не було такого внутрішнього поділення. Але, слава Богу, ви знаєте, що і в конкретних парафіях, і загалом це прийнялось досить добре. І нічого нового ніхто не придумав насправді. Ми повернулись до того, що було. Ми сьогодні піднімаємо календарі на таких затертих сторіночках стареньких молитовників. От. І ми бачимо, що насправді Різдво 25 грудня – це абсолютно природня річ. Тим паче, що із 2/3 із всіх помісних православних церков завжди святкували, і сьогодні святкують, і ми цього року будемо святкувати Різдво Христове 25 грудня разом із більшістю наших православних церков-сестер. І лише церкви, які мають таку наближеність ментальну до Російської православної церкви, залишаються на старому календарі. Хоча дуже багато парафіян, я так от аналізую, дивлюсь, тих, хто постійно ходить в храм, і тих, хто не надто часто відвідує богослужіння, також досить позитивно прийняли цей крок церкви. Я от неодноразово чую і
від деяких людей і загалом російська церква от позиціонує цей календар як щось таке сакральне, ну, що, що неможливо порушити і не допускає от у себе там переходу на новий календар. Як ви вважаєте, чому? Чому так складається? Ну, чи це якийсь, можливо, засіб в їхніх руках? Звичайно, що це один із засобів, це теж такий, як знаряддя для того, щоб внести певне непорозуміння в наше українське суспільство, однозначно. Тут багато лукавства з боку Російської Православної Церкви, тому що коли ієрархи Російської Православної Церкви їдуть за кордон, і разом з архієреями тої чи іншої православної церкви служить за новоюлянським календарем, відзначають ту чи іншу дату, а потім повертаються назад до себе і знову ж таки святкують ту ж саму дату. Але про це мовчки це роблять, тобто не дуже розголошують, то звичайно, що тут ось закладене таке якесь внутрішнє лукавство, такий подвійний стандарт. І звичайно, що святкувати 25 грудня Різдво Христове – це нормально. Як нормально святкувати, звичайно, і 7 січня. Не треба робити з календаря, з чисел, з цифр, як ви говорите, якоїсь таїни величезної або сакральності. Взагалі Христос понад часом. Ми підвладні часу, а Христос над часом. Христос вічний, Господь, не має ні початку, ні кінця. Віднині і до віку той самий, як каже нам Святе Письмо. Ось. Але ми живемо в певних межах, дивимося на годинник, яка, коли йти до школи, коли йти на богослужіння. От. І це нормально, і це природньо. Була така певна маніпуляція, досить довгий період, і сьогодні вже ми десь розуміємо, що це теж зіграло таку свою негативну роль, коли нам нав'язували, що це календар католицький чи тому подібне. От. Католицьке Різдво. Католицьке Різдво і так далі. І, звичайно, що це маніпуляція, тому що на сьогоднішній день вже разом з Православною Церквою України 10 помісних православних церков святкують Різдво Христове, яке не є ні православне, ні католицьке, ні протестантське, якраз 25 грудня. Мені так видається, що з плином часу ті, хто сьогодні дуже радикально до цього підходить, маніпулюючи певними моментами, також буде святкувати Різдво 25 грудня, як і всі інші свята. І ставити це, знаєте, це як в середині Російської Православної Церкви, або ти з московським патріархом, або ти взагалі ти загинув. Тобто ти не маєш спасіння за межами Російської Церкви. Це теж маніпуляція свого роду, така внутрішньо імперсько-церковна. Ось, тому треба до цього ставитись абсолютно спокійно і з повагою до тих, хто святкує по-іншому, аніж святкуємо ми. Тут все залежить від нашої вихованості, в першу чергу. І якщо, наприклад, в нашого сусіда свято, то ми лише тому, що ми, наприклад, гарно виховані люди, добре, то не будемо на шкоду щось вранці, наприклад, там заводити бензопилу, коли в сусіда, наприклад, сусід видає доньку заміж. Ну, бо це буде говорити про те, хто ми є насправді. Тому тут наша ось така внутрішня християнська суть повинна проявлятися. Повага, любов, взаєморозуміння, прийняття ближнього і його позиції. Я знаю, що не всі священники в самій Православній Церкві України радо зустріли це рішення про перехід. Тобто не всі охоче одразу погодилися. Є ті, кому треба час подумати, є ті, хто категорично проти. Яка ситуація от у вашому окрузі? Дякую. Якщо говорити про парафії нашого деканату, нашого благочиня, я б сказав, що одностайність, так, є присутня, але є такі певні внутрішні переживання на деяких парафіях, які ще нещодавно долучились до Православної Церкви України. Тобто ті, які більшу частину свого буття провели в лоні УПЦ Московського Патріархату. От. Але це не є якось так гостро, різко прийнялось. Я скажу вам більше, я особисто теж до цього дуже делікатно підходив і ставився. Чому? Ми спілкувалися з нашими співбратами, благочинними, священниками і так далі. Ми дуже чекали, насправді, такого всезагального рішення церкви.
Оце дуже важливо, бо церква – це як мама. От, її слово завжди важливе для дітей. Звичайно, що дитина може поступити і так, і інакше, але коли дитина знає позицію своєї мами, так, і вона така чітка, виважена, мудра, то звичайно, і дітям в цьому відношенні набагато легше. Досить позитивно, як на мене, проходить цей процес. Ось, наприклад, я дуже переймався, що, можливо, на першому етапі нам прийдеться святкувати подвійно, хоча цього, чесно сказати, не хотів, так? Але я помилявся. Тому що, спілкуючись зі своїми парафіянами і з нашими священниками, ми проводили збори і прийняли одностайне рішення, що тут взагалі варіантів бути не може. Не можна, скажімо так, дезорієнтувати людей і, наприклад, там двічі святкувати покрову чи інші свята. Якщо, звичайно, священнослужитель – це той, хто постійно молиться. Взагалі, кожен день храм може і повинен бути відкритий. І людина добре, коли в міських храмах має змогу помолитися в будь-яку хвилину, проходячи повз храму, йдучи на роботу чи до школи. Ось, але досить... принаймні цей період ось від 1 вересня, коли ми всі війшли в реалії нового календаря, все набагато краще, ніж я собі уявляв і десь, може, і переживав моментами. От, якось після богослужіння спілкувався зі своїми парафіянами, кажу, як би ви сприйняли те, що ми, от, наприклад, сьогодні відсвяткували пам'ять апостола Євангелиста Яна Богослова, а 9 жовтня знову будемо святкувати. Каже, ми не зовсім вас би зрозуміли. Тобто люди це сприймають так органічно і природно. Я знаю, що є люди, за вашу парафію не знаю, але знаю такі випадки, що перестали ходити в храми ПЦУ через ось перехід на календар, тому що не змогли відмовитися від цих своїх переконань, від цих дат, які вони знали. Чи є у вас такі люди? Десь так персоналізувати не можу. Сказати, що стало людей ходити менше, ніж ходили по старому календарю, ні, звичайно. Ні, навпаки, іншу тенденцію спостерігаю. І навіть ті люди, які сьогодні належать до УПЦ Московського патріархату, вони дуже з такою, більшість з особливим якимось таким трепетом ставляться, тобто стараються не працювати в цей день, хоча в їхньому храмі, наприклад, богослужіння 1 жовтня там, або в іншу дату святкування не звершується, все одно ставляться з повагою. Таких, хто радикально сказав би, що я не буду ходити на богослужіння, бо поки що, слава Богу, не знаю. А ось ці громади, які лише нещодавно долучилися до ПЦУ, вони перейшли на новий календар чи ще ні? Так, вони перейшли на новий календар. Ага, перейшли. Звичайно. Подумала, що це могло бути надто радикально. Ні. Звичайно, що ми з священниками домовилися. Наприклад, уявимо собі наступну картину. Посеред тижня в сусідньому храмі, наприклад, який належить до Московського патріархату, престольне свято. Як правильно себе поводити парафіянам Храму Православної Церкви України, які вже це свято відсвяткували? Тобто, якою повинна бути позиція настоятеля, священнослужителя? Зокрема, як він повинен себе налаштувати і інших людей, як до цього підходити? І, звичайно, моя думка і наша спільна, священників нашого деканату така, що в першу чергу повинна бути повага. Я прямим текстом після проповіді кажу, дорогі браті і сестри, будь ласка, завтра свято в сусідньому храмі, не здумайте заводити бензопилу там, чи працювати, чи купати картоплю. Є багато інших днів. Тому повага повинна бути присутня і повинна бути сприйняття позиції. В чому любов проявляється? Коли ти знаходиш в собі сили побачити свого ближнього таким, який він є, і постаратись його полюбити. Бо перед тим, як полюбити, згідно найвищої, найбільшої Христової заповіді, свого ближнього, як себе самого, потрібно прийняти свого ближнього. Тобто сприйняти його як особистість, всіма його досконалостями і недосконалостями, тому що ми також всі знаходимося в духовному пошуку, в духовному зростанні. Тому
Я сподіваюся, що не буде якихось таких моментів, прецедентів, які будуть ділити суспільство чи якусь конкретну парафію. Можливо, на окремих парафіях, про які ви згадали, священникам приходиться, скажімо так, більше пояснювати своїм парафіянам про те, що є рішення церкви, що ми також є частиною церкви, що церквою є не стіни, не будівля, а церквою є люди. От. І ми повинні всі жити однією сім'єю, одним духом, однією вірою. Ще хочу запитати про позицію священників іншої церкви. Як на це реагують? Можливо, не так толерантно, як ви? Дякую. Буває по-різному, тому що ми всі люди різні, так? Ну, на жаль, приходиться зустрічатися з такими прикрими випадками, коли десь є налаштування, значить, це не свято, наприклад, Воздвиження Чесного Христа 14 вересня, так? Працюйте або займайтеся своїми справами. Ну, і, звичайно, їхня воля, але я знаю, що є багато мудрих священників, які хоча залишаються на старому календарі, але з повагою ставляться до цього рішення церкви. Це так є. От, і, ну, принаймні, мені так видається, я так спостерігаю. Є такий, можна зріз, моніторинг провести, коли, наприклад, їдеш кількома селами підряд в святковий день, наприклад, на престольне свято. В одному селі храм належить до Православної церкви України. От, нікого на полі немає, частина або більшість людей в храмі. От, а в сусідньому селі всі на полі, всі працюють. І це позитивно, працювати на Волині – це правильно і добре. Але десь між тим всім читає, що, напевно, вчора і завтра вони будуть трошечки менше працювати, ніж працюють саме в цей день, бо ось така була позиція священика, який наголосив, що це звичайний будний день, не звертайте уваги і працюйте. Ну, таке, на жаль, теж присутнє. А ви знайшли для себе пояснення, чому є таке налаштування людей, така позиція? Пояснення дуже просте. Це те, про що ми вже сьогодні в кількох словах згадали, так? Тому що будь-який привід інформаційний, будь-який крок церкви от, використовується як знаряддя. Тобто я говорю про Російську Православну Церкву. От. І звичайно, що інколи це так негативно лягає, але загалом я дивлюсь, наш народ дуже мудрий, дуже толерантний. І сприймають вони це все набагато глибше і прогресивніше. Тобто, якби церква, Православна Церква України, на помісному соборі, який відбувся 27 липня, так, не остаточно не сказала свого слова, то, мені здається, нас би люди не зрозуміли. Тобто, церкву дуже питань було б набагато більше, ніж відповідей. От, бо церкву загалом складають люди. Церква – це тіло Христове. Так? Христос, коли сказав «збудую церкву мою, і врата пекельні її не подолають», то він говорив про церкву як про містичне тіло і говорив як про спільноту тих, хто його любить. Тому те, що в першу чергу повинно бути між нами присутнє, це взаємна повага і любов, яка повинна проявлятися навіть ось в таких моментах. Якщо людина відсвяткувала свято за новоюліанським календарем, а завтра прийшло свято, в яке вона не йде до храму, але вона має повагу до свого ближнього, то вона, звичайно, знайде багато дуже хороших справ, якими зайнятися. Можна волонтерити? Звичайно, так. Чи можна працювати? Звичайно, що можна, так. Але не потрібно це так, знаєте, показово, настирливо, от щоб акцентувати ось, що от так вірно, а так ні. Тому я сподіваюся, що священники наші також мудрі, і все буде добре, і буде взаємне розуміння. От парафії Московського патріархату налічують досить велику кількість так. вірян в Україні загалом. Так. Як ви бачите собі далі, як будуть розгортатися події? Це просто країна буде жити от за двома календарями? Чи все ж таки можливо, що згодом і інші парафії
перейдуть на новий календар? Ну, ймовірно, що таке буде, але що це відбудеться досить швидко, звичайно, що ні. От, бо всі процеси в церкві відбуваються досить повільно, от, виважено. Так, величезна кількість парафіян сьогодні залишається в Українській Православній Церкві в єдності з Московським Патріархатом. І серед них дуже багато справді щирих, віруючих, хороших людей. Ну, деякий час Україна, швидше за все, що поживе от в такому дусі. Так? Коли ми будемо, наприклад, на Різдво Христове, 25 грудня, напередодні календарного світського Нового року, колядувати, так? А 7 січня, 6 січня – хрещення Господа нашого Ісуса Христа за новоюлянським календарем. Тобто 6 січня священнослужителі Православної Церкви України, згідно нашої такої давньої православної традиції, йдуть відвідувати доми своїх парафіян, своїх духовних дітей з молитвою, з благословенням, вітають з початком року. І ось 7 січня одні будуть співати колядок і славити народження нашого Господа Ісуса Христа. От. А ми, священнослужителі Православної Церкви України, вже будемо святкувати хрещення нашого Господа Ісуса Христа і благословляти доми. От. І я думаю, що це також має свій сенс і свій позитив, що навіть в ці моменти ми будемо десь зустрічатись, пересікатися і один одного вітати. Це все одно буде закликати всіх лише до єдності. Ви думаєте, загостриться трішки ця календарна ситуація, так, перед Різдвом? Ну, щось, я б не сказав, що загостриться. Чому? Тому що ми, коли говоримо про перехід на новий календар, то нам завжди лише була одна дата, 25 грудня, так? І вже десь так внутрішньо ми всі до цієї дати, до святкування, навіть ті, хто минулого року не служив на Різдво Христове богослужіння, так, то все одно він з повагою до цього ставився. Абсолютно. Тобто таке внутрішнє розуміння формувалося, сприйняття, повага до позицій інших християн. І цього року я не вважаю, що буде якась радикальність, можливо, буде така певна дезорієнтованість. От. Але дух Різдва Христового, те, що Христос приходить до людини, от, воно покриє все, любов Христова покриє все. І це добре. А що буде з датами взагалі інших свят? На що це впливає? Ну, ось, наприклад, дякую. Якщо говорити про той період від 1 вересня до сьогоднішнього дня, ми вже побачили, як воно відбувається. 1 жовтня ми святкували Покрову Пресвятої Богородиці. 14 жовтня Петра Калнишевського, церква праведника, вшановує багатостраждального, якраз 14 жовтня. Календарна реформа стосується всіх свят сталих, які нам відомі, окрім свят, які мають відношення до Пасхалії, тобто Пасху і все, що пов'язано, Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, П'ятидесятницю, Трійцю, ми будемо святкувати всі разом. Оце буде такий момент єдності і зустрічі. От, і, ну, ось таким чином. Тобто календарна реформа не стосується Пасхалії. А на ваш погляд, ось таке рішення Православної Церкви України, як там у Москві на нього дивляться, в Російській Церкві? Це ж розділення значне, це такий серйозний крок. Так, дякую. Ну, вони вважають це ще за один привід, щоб десь, знаєте, внести трошечки роздору в наш український дім. Частина архієреїв, я думаю, саме так це сприймає. Ось. Але вони розуміють, що наш крок вірний. Сказати вголос, вони про це не можуть і не хочуть. Чому? Тому що, звичайно, вони хвилюються. Чи задоволені вони таким кроком? Ні. Як на мене, вони таким кроком не задоволені, тому що це крок насправді в тому числі і до нашої спільної перемоги над російським агресором. Якось напередодні прийняття календарних рішень Православної Церкви України спілкувався з людьми. Люди кажуть, знаєте, отче, як добре, вже можна буде на Новий рік, піст закінчиться,
так, і вже можна Новий рік нормально святкувати. Я кажу, чекайте, чекайте, ви не поспішайте. На Новий рік, 1 січня вранці, ви маєте бути в храмі. І така мовчанка позиція, тому що це пам'ять святителя Василія Великого. То, будь ласка, вже ми будемо ось таким чином святкувати. Російська православна церква, яка сьогодні є частиною великого організму імперського російської влади, ми знаємо, що патріарха Кирила та ж сама охорона, що в інших чиновників Російської Федерації. Тому вони будуть використовувати будь-які засоби для того, щоб нам було нелегко, скажімо так. По великому рахунку, мені дуже шкода простих людей, віруючих, справді віруючих, які чесно, відверто, глибоко моляться, мають великий духовний досвід, відвідують храми Української Православної Церкви Московського Патріархату, дехто з усвідомленням того, що ось завтра, дасть Бог, буде рішення священного начальства, будуть якісь кроки, єднання в єдину помісну церкву, доєднання до Православної Церкви України, так? Але є частина людей, які ось на своєму телевізорі включають, на жаль, лише російські канали, які вроді би заблоковані, але якщо шукають того, про що їм підказують, ну, на жаль, знаходять. А ви згадали про святкування Нового року, а я згадала про ще один такий момент. Багатьох людей, які народилися на якесь свято, там, на Василя. Його називають Василем, там, день народження 14 січня. Тепер виходить День Ангела вже 1 січня, так? Розкажіть, якось бути з цим? Ну, як людей перевчити чи пояснити? Так, дякую. На перший погляд дилема така, так, виникає. Але насправді ніякої дилеми немає, тому що людина, православний християнин, який намагається жити духовним життям, він кожен день молиться до свого небесного покровителя або до того святого, якого пам'ять в цей день конкретний вшановується. Тому молитись потрібно, звичайно, і ну, давайте ми зробимо такий ліричний відступ. А як святкують свої іменини? Багато хто з людей. Тобто в храмі святкують свій день ангела, йдуть, біжать вранці в собор, в храм і так далі. Чи просто по-іншому, в світському. Тобто для тих, хто абсолютно в світському дусі відзначає свій день ангела, це взагалі ну, не вносить, скажімо так, ніяких суттєвих коректив. Ось, звичайно, що є тут нюанс, є така, на перший погляд, як я сказав, дилема, але насправді вона відсутня. Тобто молитись потрібно, буде бажання помолитись так, як молився попередні роки, будь ласка, зроби це, тому що твій святий небесний покровитель тебе чув вчора, коли ти не молився, і чує сьогодні, коли ти молишся, і буде чути завтра, однозначно. Тому що близько стоїть біля престолу Божого за своє праведне і благочестиве життя, за свою святість. От, до речі, я ось їхав і собі думав, навіть слово свято, так? Ми кажемо, завтра свято. От, свято ми сприймаємо як іменник, так? Свято. А його можна сприймати як прикметник. Тобто завтра той день, який треба прожити свято. Свято – це як? По-святому. Свято прожити завтра день. От, тому дуже важливо, щоб ми свято прожили свій день ангела, чи по одному календарю, чи по іншому календарю. І коли не сприймали, наприклад, недільний день, як той день, який ми лежимо на дивані, ну, це ненормально. Лежачи на дивані, ми не переможемо ворога. От, в кожного свій фронт, і духовний в тому числі. І коли приходить недільний день, то взагалі дискусії не повинно бути в людини віруючої. Йти мені до храму, не йти, а може сьогодні піду. А якщо я пішов раз в рік, то я такий великий молодець. То нічого надзвичайного ти не зробив насправді. Але якщо ти цього не зробив, ну, то це вже тоді інше питання. Це так має бути природньо людині, яка шукає Бога, любить Бога, намагається жити духовним життям, так природньо, як дихати абсолютно. Тобто відвідування богослужіння – це дуже суттєво. І якщо люди ходять на богослужіння по іншому календарю, ніж комусь би хотілося, там, образно кажучи, це великий позитив. Головне, що ходять. Так, безумовно.
ходять, моляться, зростають. Це дуже важливо. Єднаються з Христом. Єднаються в спільноті. Тому що кожна спільнота церковна, кожна громада є складовою загалом Христової церкви, як кожна сім'я є цеглинкою, я так дітям весь час пояснюю, від якості якої залежить якість всієї будівлі. От. Міцна сім'я, міцна родина, сильна Україна, так кажуть, в школі вчать діток, і це правильно. Ось. І якщо на кожній окремій парафії є взаємна любов, настоятель, священнослужитель, який стоїть кожного разу перед престолом Божим, любить тих і намагається, принаймні, любити тих, хто стоїть за його плечима і молиться, от він їх десь там невидимо десь відчуває, однозначно, багато священників це скажуть. І є взаємне переживання і любов парафіян до свого духовного наставника. Це значить про добрий гатунок цієї громади. От. І з таких громад складається наше суспільство. І з цього складається загалом наша перемога над всяким злом. Бо сьогоднішня війна – це війна між світлом і темрявою. І нам Бог сподобав бути на стороні світла. Я якось запитав дітей у школі. І за межами школи ми спілкувалися. Кажу, діти, а ви хотіли би бути громадянами Російської Федерації? Здавалося б, так? Тобто не тими, хто страждає від ворога, а тими, хто нібито в лапках, так? Здобуває перемогу, цим побєдобєсієм живе. Сказали, ні, звичайно. От і це, надзвичайно втішає. Тому що діти відчувають, як і дорослі, де є істина, і де є святість, і де є жертовність. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас у студію. Дякую вам за бесіду. Дякую вам. Спасибі, Господи. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. І дякую нашим глядачам. Гостем нашої програми сьогодні був очільник Маневицького деканату Волинської єпархії Православної Церкви України Андрій Закидальський. Бережіть один одного, не переставайте допомагати війську. Нині це дуже важливо. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».